Щотижня власноруч створюють понад 350 гемостатичних губок. Волонтер однієї з громадських організацій Запоріжжя Євген Михальченко розповідає, їх роблять військовим та бойовим медикам, адже цей виріб допомагає швидко зупинити кровотечу. Вона створює основний згусток крові, тромб, дозволяє йому легше формуватися і дозволяє забрати зайву воду звідти, тобто вона адгезивна, вона забирає на себе частину води і відповідно формуванню тромбу вона не цементує рану. Вона виймається повністю з рани з тампоном, так, весь згусток, все це виводиться, рана промивається і вже безпосередньо хірургом ушивається. Виготовляють губки волонтери за власною технологією з літа 2022 року. Керівник громадської організації Сергій Малишев каже, за цей час зробили понад 21 тисячу виробів, які передали військовим безоплатно. Це більш ніж 70 різних великих підрозділів. В нас тільки стабілізаційних пунктів, з якими ми співпрацюємо, вже більше 14. Збираються робити губки раз на тиждень, каже Євген Михальченко. Створюють їх з пінополіуретану, нарізаючи його на квадрати 9×9. Потім вироби змочують у розчині та залишають сушити при температурі 60 градусів на 3-4 доби. Ось це вже готові висушені губки, ось так вони виглядають. З них трошечки, там, якщо потрусити, буде обсипатися діючі речовини. Після цього вони будуть упаковані в поліетилен, вакуумовані. Потім ми такі пакунки відправляємо на стерилізацію на підприємство в Одеську область. Вони стерилізуються протягом 3 днів радіаційним опроміненням. Після цього вертаються до нас. Крім гемостатичних губок, волонтери виробляють репелент від комарів та кліщів для військових. За словами Сергія Малишева, минулого року передали понад 13 тисяч флаконів. Сама формула, вона не нова. Це найбільш відома речовина НН-діетилтоломід, який був широко використаний ще з часів В'єтнамської війни. Тому оця сполука, вона і безпечна, з одного боку, і дуже дієва. Діє він до 6 годин, тому якщо ми кажемо, наприклад, про такий 100-мілілітровий флакон на одного чоловіка, йому вистачає десь на 3 тижні активного застосування. Сергій Малишев каже, кошти на виробництво ліків отримують з донатів. Нині збирають гроші на репелент. Коли ми зберемо 75 тисяч, ми зможемо закупити першу діжку 200-літрову, да? Тому що взагалі-то нам потрібно тільки 150 тисяч, це на 2 діжки, з яких ми зможемо теж виробити 13 200 флаконів. По проєкту репелента в нас десь 60 тисяч. За словами Сергія, у планах організувати виробництво турнікетів. Для цього вже мають відповідний проєкт. Єлизавета Баздирєва, Владислав Каїщук, Суспільне новини з Запоріжжя.